Китай в обхід санкцій, він не під без санкцій купляє російську нафту. Да, він купляє її з дисконтом. Що по факту виходить? Китай здешевлює свою продукцію. Фактично він починає наторгувати, ну, неконкурентно. Тобто він робить неконкурентними продукцію Штатів, продукцію Європи і так далі. І вони просто зобов'язані будуть ввести на нього вторинні санкції. Угу. Ну, тому що це просто з точки зору навіть конкуренції, це вже підриває міжнародну торгівлю. От. Тому, ну, Китай, і в мене є така теза, оце тобі сподобається. Я чого я найбільше боюся, це орбанізація міжнародної політики. Що таке орбанізація, да, на честь Орбана? Це коли ти використовуєш оцей конфлікт, тупо щоб поживитись. Ти просто торгуєш своєю позицією в війні з Україною. Постійно торгуєш. Да? Тобто від тебе щось треба, ти кажеш, ні, от мені гроші, от мені це. І я чогось не роблю. Да? Тобто це. Я от боюся, що в світі почне розвиватися оцей тренд Орбана, що ага, ви хочете, щоб ми Росії щось не поставляли, да, чи не купляли. Ну, давайте нам закривайте вопрос там. Давайте нам закривайте. І Штати просто в якийсь один момент вони скажуть, да ну, задралі чи що, весь світ утримує. Да, я оцього теж тренда боюсь, от я його називаю орбанізація міжнародної політики. Ну, на самом деле, это не арбазай, это трампизация, потому что Трамп как раз это начал, когда пришел. Он Трамп с позиции Штатов так робив. Он начал, он начал эти кости все резать. Там, да, а Орбан, він же ж вообще, грубо кажучи, просто, він ні хрена не коштує, этот Орбан, да? Він ніякого значення не має, да? Але через те, що він, грубо кажучи, має оцю, блін, контрольну акцію в НАТО, в ЄС, то сюди, він без кінця її продає. Він просто продає її без кінця. І, чесно кажучи, це вже всіх підзадрало, але суть в тому, що якщо вони почнуть з ним розбиратися, вони будуть підривати свої якісь фундаменти, да, там, оцих консенсусів. Там, так, може, вони просто прийдуть до необхідності викинути токсичні елементи, все, ту ж Венгрію, викинути з НАТО. Да, але вони якраз бояться, це ж логіка, це ж сама Ліги Націй, да, що коли почали викидати токсичні елементи, то все і розрушилось. От. І тому я просто бачу, що зараз, там, умовно кажучи, якийсь там Пакистан там, скаже, там, ну, я, значить, я там, требую дополнительно в год там, 100 ярдів. Там на щось там, або там долю там на ринки таких там, да. Йому кажуть, ні, він каже, ну все, я тоді в Росію поставляю там боєприпаси. Ну, це приклад, да, от що таке урбанізація, розумієш? Ну, ні, я все прекрасно розумію, я просто вспоминав от останнє рішення, допустим, Європейського Союзу по той же самій Україні, там, коли Європа проталкувала нам фінансову допомогу, а Венгрія заблокувала. В кінцевому итоге вони її прийняли, вони знайшли там якісь аргументи, що... Так які аргументи? Так аргумент був 18 ярдів для Угорщини, от аргумент. Так там... Там вони зараз же поставили питання, що Єврокомісія не хоче давати. Ні, так вони як зробили? Вони йому пообіцяли, він проголосував, а зараз вони заморозили. Да. Ну, буде ж та 10-й пакет санкцій. Да. Тобто, розумієш, от. І Орбан, ну, це от такий от барига, да, грубо кажучи, на міжнародній політиці. І я от боюся росту цих бариг. Тому що Росія буде зараз захлинатись, вона вже захлинається. Да? І вже, якщо вона, блін, якісь дрони у Ірана, да, клянчить, ну то уяви собі, як вона зараз почне дивити на Індію, яка має купу боєприпасів цього ж самого калібра, да, і в принципі кучу техніки там совєтського образця. Як вони почнуть там бігати теж по Пакистанах, по Близькому Сходу, і всі почнуть от це, ну, включати Орбана.